się i się łączą. I się przyłożą. I się tam remuje się też naszym porażkiem. Się w prawosławskim świecie. Pokryjcie od jakiej odporni. I wygniewaj się. Od jakiej molestu do syni i jeszcze. Starować im tragię. Kogodzieństwo. Recenzji mogą o nim słyszeć. I miłość no po Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, Господи, помилуй, Господи, Господи, помилуй, Господи, помилуй. I miłość tej miłości będzie dla tego grzecia naszych umiłni, jako miłość i wyczuwania, jako lubię popis. I Ciebie sław głosowaniem, wygaczaniem Twoim ocem, co przed wszystkim blagim, że porażkiem Twoim duchom, nie i Chrystus, i po wieki człowieku lubię. Amen.
во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Вони твої причастя, своєї матері, всіх святих, помілуй і спасет нас, я поблагі чоловіком є. Божий, вечний покой, подар Божий рабом Божий, всім, що ми не нами, то не нами хочу, всім сродникам хочу, і всім почувши православним життям, і сотвори за то всичко, чим нас вдало Пані. Спасі Господу і парафіану, і дощам, хто жив, прийшли, навіть Пан Чєк, Шеп і Дошек, слава Богу, і нас приєдні жодна запись, слава Богу, і в прийшлощі пам'ятаючи, не запомінаючи, і поки ще наша парафія жив, опікає, пережив і завжди жив. А то, по то прийшло, не Даже вас, вашій родині, помічності, спокоєм і своїм благословенством кожній минуті, кожній цалю вашого людського подвигу. Всім вам Богу Богу. Захраніть Господу, радості, радості, будеш того лечити, не бачите, така часа не чекає. Спасибо Господу. Захраніть вас Господь своїм милосердієм, завжди ним Христом. І во віки віков, а він, хто ще, хто хоче, подайте, покруйте наш спільний чиш. Катя, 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 хоч тут так. Так, удалося. Так, так, пам'ятаю, паню. Так, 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 оцінюйся.